Цього песика кличуть Умка, йому 3 роки. Зараз собака живе у притулку для тварин, що в Теофіполі, розповідає засновник притулку Назар Тимошик. За його словами, господарі Умки виїхали з Теофіполя, але не змогли забрати улюбленця із собою. Продали своє житло, Умка залишився тут і вже жив з новими господарями. Нові господарі, на жаль, не могли чи не хотіли його утримувати. І попередній власник попросив, щоб ми забрали тварину. Так він і проживає в нас, є нашим головним охоронцем. 26 собак прихистили у притулку для тварин, що в Теофіполі. Працює він місяць, каже Назар Тимошик. Поки сюди приймають безпритульних собак, згодом, каже чоловік, тут зможуть знайти прихисток. Й інші тварини, у яких немає господарів, створили притулок за кошти гранту. Сіла Бюкрейн, онлайн-інкубатор для соціальних підприємств. Коли нас вибрали, ми пройшли навчання. Далі був проведений відбір вже з готовими ідеями, де журі, там були іноземні експерти, які конкретно представляли фонди, які саме надавали кошти. Назар Тимошик каже, проєкт профінансували на суму 376 тисяч гривень. За ці кошти, зокрема, зробили ремонт у будівлі, де готують їжу для тварин, закупили будки для собак. Встановили паркан, вольєри, розчистили територію, провели воду і світло. Теофіпольська селищна рада надала земельну ділянку у вигляді сервітуту з приміщенням на даній території. Тварин до притулку привозять волонтери та місцеві, говорить Назар Тимошик. За його словами, зараз притулок утримувати допомагають місцеві жителі та підприємці. Можуть привезти м'ясо, крупи, може там хтось може 100-200 гривень скинути за бажанням. Притулок розділений на 3 зони. Перша зона – це карантин, в ню потрапляють тварини нові, які ще не були в притулку. Вони проходять 14 днів карантину, під час яких в них виявляються інфекційні захворювання, якщо вони є, вони проходять листування. І пізніше вже переводяться в основний вольєр до решти тварин. Назар Тимошик каже, люди можуть гратися з тваринами та вигулювати їх. Чоловік говорить, мріє також створити сайт, через який люди з усього світу зможуть обрати улюбленця в притулку для тварин і утримувати його дистанційно. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.